Друзяки, всім привіт! Маю для вас ще одне розпакування. Так, як це ж так, щоб адресу не доставати. Ось так вона стрижена. Отже, це прийшла посилочка від Джун. І, як не дивно, це не алмазка. Я точно пам'ятаю, що алмазки я цього разу не замовляла. Отже, що це? Так. Ну, запаковано гарно. Щоб то не було. Дивимося. Ось. Значить, це є світильники. Світильники мен написано. Як ви всі знаєте, у нас зараз дуже часто вимикають світло. І необхідно, просто необхідно мати що-небудь на випадок вимкнення світла. Так, що це є? Це просто пілочка. Самої розеточки не маємо, тобто будемо користуватися з телефоном розеточку. Так, і що тут маємо? Ось тут можна повісити його. І ось такий важкий магніт. Я так розумію, що його можна прикріпити сюди і кріпити на які-небудь залізні поверхні. Магніт маємо, і одну половинку можна кріпити до лампи, а другу половинку до будь-якого місця, де нам необхідно закріпити цю лампу. Дуже зручно, дуже зручно і продумано. Або ж можна просто на холодильник так прикріпити, вже прекрасно. Так, і отже, як воно вмикається. Це тепле жовте світло. Маю вам сказати, досить потужно, але м'яко, тобто очі не роз'їдає, але освітлює все прекрасно, як лампа. Можливо, коли буде трохи більше заряджено, то іще буде ярче. І ще у цій лампі є один нюанс. Коли вимикається світло, то вона автоматично вмикається. Я щойно спробувала це поза ефіром, але ж із, як вам сказати, із спалахом я не можу це записати. Тобто, коли вимикається геть усе світло, тут є два режими. Ось цей режим. Це коли вимкнено все світло, то вмикається лампа автоматично. От. А так вона вимкнена висить. Другий режим. Це коли вона просто світить. І третій режим, коли вона вимкнена. Тобто три режими, і це дуже цікаво. Заряджається від USB, автоматично вмикається, коли вимикається світло. І треба побачити, скільки ж вона буде світити. В інструкції заявлено, що світити вона має не менш ніж 8 годин. А це дуже прекрасно, бо це дає нам змогу пережити темний час доби із світлом. Це дуже однодієво. Важкенькі магнітики, маю вам сказати.
перша лампа і друга лампа така сама, але має бути біле світло. Так само магніти. Так само. Сказати, що в мене в телефоні непогана камера, бо мені важко і боляче дивитися на це світло ось таким чином. А камера фіксує і ще й фіксує, що воно відрізняється. Ось коли з'ясовується. Отже, друзі, ось такі файні лампи. Побачу я в експлуатації і чи справді тримає 8 годин. Це дуже важливий аспект. Якщо схочете таку саму, то ось LED Multifunction или Multifunction Motion Sensor Rechargeable One. Друзі, я ще не зрозуміла, як саме має бути сенсор, що там саме сенсорний. Але це в процесі з'ясую і вам розповім у наступних відео. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Па-па!